Серед жертв теракту в столиці Буркіна-Фасо – четверо українців. За інформацією вітчизняного МЗС, усі вони родом з Харкова. Це три жінки і 9-річний хлопчик. Популярне в туристів кафе «Капучино», власниками якого були українка Вікторія та її чоловік, стало об'єктом першої атаки терористів. Від рук нападників загинули Вікторія, її син, мама і сестра. Чоловік, за даними МЗС, вижив. На даний час посольство України в Алжирі та Лівії проводять роботу щодо вирішення організаційних питань пов'язаних з можливою репатріацією тіл загиблих громадян України на батьківщину. На даний час це питання залежить від волевиявлення рідних загиблих щодо їх місця поховання. Тим часом силовики шукають в Уагадугу бойовиків, які можуть бути причетні до теракту. Міністр із безпеки Буркіна-Фасо заявив, що у ході штурму захопленого готелю правоохоронці знищили трьох джихадистів. Водночас свідки заявляють, що терористів було більше. Місце трагедії досі оточене поліцією, там працюють слідчі. Нагадаю, напередодні в столиці Буркіна-Фасо ісламісти атакували кафе і готель. За останніми даними, загинули 29 людей з 18 країн світу. Відповідальність на себе взяла Аль-Каїда.